Може, я помиляюсь? Одначе думаю, що так, як я не сумнівався, би ані секунди у моєму внутрішньому пересвідченню, у глибині моєї совісті, моєї душі дати перше місце мудрому жебракові над глупим царем. Так само я не сумнівався би ані секунди у виборі між тими двома становищами, хто не за скетизму чи монашого ідеалу, але по-людськи та по тілу, як каже святий апостол. Я все вибрав би бути мудрим жебраком, як дурним царем.